писати. Ну, попитаємо. Які у вас аргументи, щоб переконати? Так нам треба вчора поговорити там серйозно. Я вважаю, що це конгрес, не тільки там буде бара. Нам треба поговорити о судьбі українського футболу. Як він буде розвиватися в существуючих реаліях. Люди приходять, вони говорять, ми визначилися, ми зустрічалися в регіонах, в місті. Ну, я не сильно знаком хорошо з системою виборів. Тобто їдуть вони вже з готовим заданням на голосування, або вони будуть определятися тут по ходу конгресу. Тому ну, я не просто система виборів сама по собі. Була ж создана, ми знаємо, якими людьми і для чого вона була создана, і як вона создана. Ну, як буде день, буде піща. Ви зустрічалися з кимось напередодні виборів, говорили? Смотрите, мені зачем зустрічатися. Мене всі знають хорошо, знають мої взгляди і розуміння розвитку. Ігор Іванович, просто дивіться. І часу особливо не було, правильно? Вчора було...